Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Колишній ватажок терористів ДНР Ігор Гіркін, Стрілков, побоюється наслідків удару Збройних сил України по Антонівському мосту в Херсоні. За його словами, це один з перших кроків ЗСУ для просування в бік тимчасово окупованого Херсона. Ну нарешті, виведений з ладу перший автомобільний міст через Дніпро. Правда, поки в Херсоні і не нашими військами, але то гаразд. «Це тільки початок», – написав він. Гіркін також констатував, що ЗСУ, переправившись через Інгулець, звільнили село Андріївка. «Здається, знову Гіркін накаркав. Тільки вчора писав про загрозу на даній ділянці, поки мені не зрозуміло, чи почався наступ ЗСУ. Або поки тільки приватна тактична атака», – запанікував він. Також він поскаржився, що залізничний міст через Дніпро в Херсоні теж пошкоджений. Наші війська вже почали наводити понтонні переправи. «Проблема в тому, що у понтонних мостів набагато нижче пропускна здатність. І вони набагато більш уразливі для ракетних ударів противника», – написав Гіркін. Нагадаємо, ЗСУ 26 липня ввечері атакували Антонівський автомобільний міст на Херсонщині. Це був не перший удар, проте чи зруйнований міст остаточно наразі невідомо. Військові експерти вважають, що ця атака української армії вплине на ситуацію на Південному фронті. Суспільне розповідає, чому Антонівський міст такий важливий і як його руйнування допоможе звільненню Херсона. Лівобережжя та правобережжя Дніпра в Херсонській області поєднує три переправи – Антонівський автомобільний міст біля Херсона, Антонівський залізничний міст, а також гребля Каховського водосховища у Новій Каховці. Антонівський міст – найбільший та найближчий до Херсона. ЗСУ раніше вже завдали декілька ударів по ньому, перший із них – 19 липня. А цієї ночі нанесли ще один ракетний удар. Це вже був третій удар. Спочатку була пристрілка фактично трьома ракетами тільки, потім шістьма, зрештою 12-ма. Фактично ця переправа не може забезпечити логістику угруповання російських сил, залишається залізничний міст. І наші хлопці теж нанесли сьогодні вперше удар і по залізничному мосту. Отже, фактично те угруповання противника, яке залишається на правому березі, можна сказати, знаходиться у вогневому мішку. В оточенні з ускладненою логістикою, коментує атаку мосту на Херсонщині військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук. Таким чином, російська армія залишається без переправ, без швидких та зручних поставок палива, зброї, снарядів, продуктів. Ворог без палива, ворог без снарядів і патронів – це просто купа людей, яких треба переправити на лівий берег Дніпра. А краще ліквідувати, додає Лакійчук. Ще 20 липня, після першого удару по мосту, біля Антонівки британська розвідка писала, що цей міст є вкрай важливим для логістики російської армії. Адже цим шляхом Росія може доставляти на правий берег Дніпра забезпечення для військових чи взагалі вивести свої війська з окупованої території. Серед двох ключових експерти називають Антонівський залізничний міст, а також греблю Каховського водосховища у Новій Каховці. Каховська переправа надто далеко, в 70 кілометрах від Херсону. Каховський шлях дуже складний для росіян. У порівнянні з Антонівським мостом доводиться робити великий об'їзд. Він не дає можливості оперативно забезпечувати своє військове угруповання. Підвозити важкі боєприпаси, саме з яких вони працюють по Миколаєву, заявляв 21 липня перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Залізничний міст набагато ближчий і зручніший для росіян. Проте Микола Білісков, військовий аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, каже, що залізниця не настільки гнучка та швидка, як автотранспортний шлях. Перевага залізниці в масовості і дешевизні, але в плані швидкості реакцій. Це саме автомобільні дороги і мости відповідно теж. Тому хоча залізниці, можливо, і залишаються, але по-перше, план є теж і щодо них. По-друге, вони явно не можуть забезпечити все угруповання. Британська розвідка писала, що одним з пріоритетів Росії є легітимізація контролю за тимчасово захопленою Херсонською областю. І щоб конституційно виправдати окупацію, є ймовірність, що країна-агресор наважиться провести там псевдореферендум і незаконно приєднати окуповані українські території до РФ. Він запланований на 11 вересня 2022 року. Це єдиний день голосування в Російській Федерації, проте ЗСУ, перерізаючи шляхи поставки росіянам, щоразу наближають можливість контрнаступу і звільнення Херсонщини. Якщо українській армії вдасться перерізати всі комунікації, армія РФ опиниться в оперативному оточенні, пояснює Микола Білісков. Хоча немає фізичного оточення, але це оперативне оточення, це буде прецедент. Потенційно там опиняється набагато більше солдатів, ніж, наприклад, свого часу були змушені після декількох місяців важких боїв припинити спротив в районі Маріуполя. Тобто картинка буде феноменальна, вважає він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!